історична і зараз буде урочиста мить. Ви бачите цей оркестр. Ми на вокзалі в Ризі, тому що ось хвилина за хвилину прибуває перший потяг Київ-Рига, потяг чотирьох столиць. Він їде з Києва до Мінська, потім до Вільнюса, а тепер прибуває сюди, буду їздити раз на тиждень. Ще з радянських часів, от тільки тоді було пряме залізничне сполучення, але, звісно, зараз це вже сполучення чотирьох столиць і незалежних держав. Людей між Україною і Латвією їздить багато. У нас багато видів сполучення, у нас декілька авіарейсів на день, автоперевезення, автобусні перевезення. І я думаю, що потяг ще більше наблизить Україну і Латвію і зробить поїздки зручнішими, дешевшими в якомусь сенсі. Дуже вдячні Ризі за такий класний прийом, за таку класну зустріч, перша колія, оркестр, все чудово. Насправді ми так само емоційно відправляли поїзд з Києва. Наразі він курсує раз на тиждень, з грудня він буде через день. Я думаю, що ми вийдемо на щоденне курсування. Значить, ціна квитка зараз з Києва до Риги відповідно 2200 гривень в купейному вагоні, 4400 в СВ. Плацкартних вагонів ми не включали в склад поїзда, тому що це вже на рівень, скажімо так. Ждали, звісно, дуже довго. На самом деле, дуже унікальний проєкт. Проект сотрудничества четырех государств, четыре столицы. Таких поездов практически нет и в Европе, и, в общем-то, на пространстве 15-20. Конечно, сейчас данный поезд является на стадии пилотного проекта. До конца года мы посмотрим. Это уже первый поезд, заполненный более чем на 50%. Я очень надеюсь, что подобный эксперимент продолжится и будет и экономически обоснован. В Киеве я мучилась, понимаете? Я часто туда езжу, потому что там родственники. Я автобусом сначала до Минска еду 10 часов, а потом еду поездом до Киева. Это было очень неудобно. Путешествуем мы много, но в Ригу мы приехали первый раз, потому что благодаря этому поезду очень удобно. Комфортно, хороший поезд, хорошие проводники, супер. 2200 гривен. И вагоны все капитально отремонтированы, то есть здесь он уже под европейские условия, биотуалеты, комфортно. Все очень быстро, 19 часов и 4 столицы, я считаю, это очень быстро. Всем довольны, поезд классный, новый. Я не из Киева, я из Вильнюса, но поезд хороший. Поезд хороший? Да, специально приехали поездами поехать. Из Вильнюса приехали в киевским поездом, потом будем завтра в Довгпилис ехать с поездом, и с Довгпилиса в Вильнюс обратно поедем. Очень, очень впечатлительно, надо в Киев ехать этим поездом.